Вітаю вас в ефірі Суспільного новини, в студії Андрій Усов. Сурдоперекład Аліни Краєвської. Коротко основні теми випуску. Пориви вітру до 28 метрів за секунду та від 2 до 5 сантиметрів снігу. Як на Херсонщині долають наслідки негоди? Робоча група, яку створили під час зустрічі представників влади та поліції з працівниками машинобудівної комплектації, провела перше засідання. Які його результати? А зараз про це та інше детальніше. Від 2 до 5 сантиметрів снігу випало сьогодні на території Херсонської області. Фіксували пориви вітру до 28 метрів за секунду. За словами начальника обласного гідрометцентру Юрія Кіріяка, найскладнішою була ніч з 5 на 6 лютого. Я можу сказати по районам, південні наші райони, вони менше були підвержені впливу, тому що генічно була посилова температура, північні райони все ж таки більше. Максимальна кількість опадів 33 мм, це в Олександрівка, Каховка, Сірогози, тобто ті райони. Як розповів головний інженер комунального підприємства «Міське дорожнє управління» Олександр Зубович, у Херсоні 50 людей і 11 машин працюють з півдругої ночі. На даний момент вже близько 300 тонн піщано-сольової смесі використано. Оброблено, в принципі, все місто. Заважало тільки те, що припарковані машин дуже багато вночі, хоча ми всіх і звертали увагу, щоб люди не паркувалися. За цей період було вилучено з заторів 19 транспортних засобів, з них 2 автобуси, це по області. Також було прибрано 11 дерев. У мікрорайоні Корабел Херсона дерево впало на зупинку громадського транспорту. На вулиці Комкова дерево впало на дитячий майданчик і пошкодило його. Нам, чесно кажучи, дуже прикро, тому що це все робили ми, наші чоловіки, батьки допомагали. Все. Херсонка Ганна Цаларунго через дерево, яке впало, залишилась без світла. Щотик воно на мілкі часті розлетівся. А можна подивитись, будь ласка? І розлетівся. Воно, бачите, обірвало і розлетілося все. От. І воно, щотик наверху. Вирвало. Що ми не могли зразу це почати, бо обірвало електропровод. І ми ждали респу, коли не відключить провод. І тільки відключились, розпиляли. Ну, час години. На 9-ту годину без електрики в області були 134 населених пункти. Серед них – Великі Копані Олешківського району. Очільниця місцевої громади нам телефоном розказала наступне. За станом на цю хвилину, то пів села Абрикосівки вже є світло, більша половина села Великі Копані вже є світло, Добросілля ще немає. Трудяться бригади електриків, працюють. З 12-ї години закритий аеропорт Херсон. Так нам сказав директор Віталій Кучерук. Планувалося, що після 16-ї він відновить роботу, але на Київ літак вчасно не вилетів. Ви ж пам'ятаєте, що вчора ввечері була плюсова температура і йшов дощ. Причому сильний дощ йшов учора. І за ніч оцією кіркою покрився і перон, і злітно-посадкова смуга. Покрилася моментально кіркою. І зверху ще й випав сніг. Зараз ми завершуємо чищення і прибирання льоду. Думаю, що після 16-ї уже вилетить київський рейс. І ввечері прилетить інший київський рейс. Тож, я думаю, що до 16-ї, якщо, звичайно, циклон піде. Метеослужба говорила, що циклон буде до 14-ї години, але він раптово зупинився, і ось така погода протримається до 8-ї години вечора. То мете, то вітер. Будемо сподіватися, що він все ж таки піде сьогодні. Заступник голови облдержадміністрації Вадим Чабан сказав, що після 16-ї заборонили в'їзд вантажівкам у Херсон. На засіданні штабу, він був о пів на 10-ту, прийнято рішення, що о 16-й годині буде заборонений в'їзд
крупновагового транспорту в місто Херсон. Організовані місця для відстою, патрульна поліція отримала завдання. Це зроблено для того, щоб не руйнувалися дороги, щоб була змога їх очистити. Сьогодні у Херсоні відкрили два пункти обігріву – на Вишневій, 12, і на вулиці Святих Кирила і Мефодія. Останній розташований біля церкви Христа Спасителя. Її представники і опікуються цим наметом, розказав Володимир Яготин. Зараз поставили пункт обігріву для безхатків, для людей, які потребують допомоги. Скільки людей може вмістити ось цей намет? Взагалі в нас буває так до 50 чоловік. Начальник обласного гідрометцентру сподівається, що до кінця доби циклон залишить нашу територію. Ще ми очікуємо опади в ніч 6 на 7, близько 4-8 години ранку. І в подальшому вже 7-8-9 на зниження температури до мінус 8, без значних опадів. І десь з 10-11 лютого ми вже очікуємо підвищення температур до денних значень десь 6-8 градусів тепла. Ми дуже раді, що сніг випав, тому що можна любити снігову бабу, грати в сніжки. Випало дуже багато снігу, я вже загралася так, що в мене руки замерзли, але я далі буду гратися. Дана, лови. Ще раз, стой, сюди. Борги із заробітної плати за грудень минулого року працівникам будуть погашені наступного тижня у повному обсязі. Такої домовленості досягли на першому засіданні робочої групи, яку запропонували створити вчора під час зустрічі представників влади та поліції із трудовим колективом машинобудівної комплектації. На зустріч прийшли як представники нових власників, так і директор та працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Машинобудівна комплектація». Зустріч тривала близько години. Представниця товариства з обмеженою відповідальністю «Автоград Херсон» Світлана Казанцева розповіла, що сьогодні допустять на території заводу уповноважених за нарахування заробітної плати людей, щоб вони змогли оформити усі документи. Ми думали, що сьогодні 8 осіб, уповноважених на нарахування цієї заробітної плати, виготовлення документів, вони зайдуть на територію, в свої кабінети і будуть виконувати свою роботу для нарахування заробітної плати. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Машинобудівна комплектація» Микола Хірса розповів, чому не могли раніше виплатити людям зарплату. До минулого понеділка. До минулого понеділка ми нічого не могли зробити. Потім почались зустрічі з новим власником, але питання до кінця не було вирішено. Сьогодні було питання, яке тільки зараз було остаточно вирішене. Зараз бухгалтери, економісти закінчать питання підготовки виплати заробітної плати за грудень. Вона буде виплачена наступного тижня. Також буде нарахована сума за вимушений простій у січні, але це пізніше. На сьогодні заборгованість заробітної плати із податками складає 730 тисяч гривень. Чи повернеться трудовий колектив машинобудівної комплектації до виробництва? Про це стане відомо завтра. Сьогодні на зустрічі робочої групи представники машинобудівної комплектації запропонували «Автоград Херсону» укласти новий договір оренди. Ми орендуємо певні ділянки, за це платимо 100 тисяч гривень. Нам необхідно цю інформацію уточнити власника, перевірити, і на завтра на 10 запланована наступна зустріч, де ми надамо свою відповідь. Анатон, Ігор Паченко, новини на Суспільному, Херсон. Нагадаємо, завод карданних валів у Херсоні співпрацює з Кременчуцьким автозаводом, який випускає крази, із залізницею, воєнно-оборонним комплексом. Вперше його працівники вийшли на акцію протесту 29 січня. Тоді вони, після того, як їх не пустили на території підприємства, пікетували будівлю облдержадміністрації. Мітингарі створили ініціативну групу для перемовин з представниками влади. Заступник голови облдержадміністрації Дмитро Бутрій обіцяв, що вони втрутяться в ситуацію, а в обласному управлінні Нацполіції порушили кримінальну справу з попередньою кваліфікацією протидії законній господарській діяльності. 4 лютого працівники знову вийшли на акцію протесту біля заводу. Після цього вони перекрили проспект Ушакова. Вчора, 5 лютого, працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Машинобудівна комплектація», що є орендарем потужностей Херсонського заводу карданних валів, зустрілися із головою облдержадміністрації та начальником обласної поліції. Результат зустрічі – створення тимчасової робочої групи та проведення інвентаризації.
Шкільні медсестри будуть зараховані до штату працівників навчальних закладів. Про це кореспондентам Суспільного розказала заступниця начальника Херсонського міського управління освіти Олена Кулик. Подробиці у наступному сюжеті. У січні в результаті медреформи навчальні заклади Херсона залишились без медсестер. Ольга – мати школяра та вчителька 56-го навчально-виховного комплексу. Медичний працівник у школі необхідний, говорить жінка. Я думаю, що медична служба просто життєво необхідна в школі. І ось дуже було зручно, коли ця служба була. У нас був свій фельдшер Лілія Анатоліївна. Тобто завжди можна було і звернутися, і вчителі неодноразово зверталися, якщо потрібно, якщо було необхідно. Ну і діти, звичайно. За відсутності медичної сестри, розказала Ольга Акуліна, проблеми з поганим самопочуттям учнів вирішували вчителі. У будь-якому разі, якщо потрібна невідкладна допомога, то завжди потрібно викликати швидку, так, батьків, ставити до відома батьків. Старшокласниця Анна говорить, що неодноразово зверталася до медсестри. У мене декілька разів боліла голова, тому я зверталась до нашої шкільної медсестри. Я вважаю, що в школах, особливо в гімназіях, потрібні медсестри, так як дитина може зламати собі або руку, або ще щось з нею може статися. У мене в сім'ї є школьник. У мене в родині є школяр, брат мій, і мама працює вчителькою в школі. Про цю проблему я знаю. Чи не кожного дня випадки якісь бувають? І мені здається, кваліфіковану медичну допомогу може надати тільки медсестра. Я вважаю, що цим не повинні займатися вчителі, і вони не допоможуть дитині так, як медсестра. Зараз у нас вчителі ходять на курси першої медичної допомоги, але я вважаю, це недостатньо. У родині Вікторії також є учениця, ходить до 36-ї школи, говорить Вікторія. Бувають всякі такі ситуації, де... Бувають такі ситуації, коли упав, розбив ніс, руку. У мене самою була така ситуація, коли з моєї вини зламали руку хлопцю. І, звичайно, медсестра має надати першу медичну допомогу. Це має робити кваліфікований фахівець, а не вчитель. 44-та школа, медпункт зачинений. Як виходитимуть із ситуації, розповів директор Олександр Перегняк. Ну, на сьогоднішній час медсестра у нас знаходиться в стадії оформлення на роботу, тому що на 1 січня 2020 року нам відмовили поліклініки в обслуговуванні наших дітей забезпеченням медичної сестри в школі. На сесії, на останній сесії міської ради виділені кошти на зарплату медичних сестер в школах міста Херсона, і тому в штатний розклад введена ставка медсестри. Ми знаходимося на сьогоднішній момент в стадії оформлення жінки на роботу. Це наша мати двоїх учнів, які навчаються в нашій школі. Вона буде обслуговувати 850 дітей, які є у нас в школі. Яка загальна ситуація в Херсоні зі шкільними медсестрами, розповіла заступниця начальника міського управління освіти Олена Кулик. Якщо до цього часу медичні сестри, які обслуговували школи, були у штаті медичних закладів, то на сьогодні, з 1 січня, медичні заклади вже не мали такої можливості, тому було прийнято рішення, що видатки на утримання медичних сестер з управління охорони здоров'я будуть переведені на управління освіти. З прийняттям бюджету ми ці кошти отримали, і наразі у штатні розписи шкіл міста вводяться посади медичних сестер. Це також передбачено типовими штатними нормативами для закладів загальної середньої освіти. Відповідно до кількості учнів вводиться там чи ставка, чи півставки. Олена Протопопова, Аліна Олефір, Володимир Чепіного. Новини на Суспільному. Херсон. А на цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах та канал у YouTube. Слухайте Українське радіо Херсон. Заходьте на наш сайт Суспільне медіа. А наступні новини на Суспільному о 20:30. До побачення.